Dobry wieczór. Dobry wieczór. Будете на Ютубе. А Галіон, дайте блогер, щось з Ютуба. О. Отпочиваєте? Так. Так. Синок. День добрый. День добрый. Ну, пригожий хлопчик. Я з Білорусі. Але у мене на каналі дуже багато поляків. Так. Так. Я такі не дуже по 60 секунд роблю. Такі пісню прицеплю, пісенку. А як ще називає? Інна Бреус. Інна Бреус, так, можете побачити. Так, Інна Бреус. Як Інна у вас запам'ятаєте, Інна, Інна чоловік. Ну, па, до відзення. Як вам тут? Дуже добре відпочивається? Ну і слава Богу. До відзення.